Чергова ескалація конфлікту на галявині протесту Стрілкова у Сімферополі. Забудовник сьогодні намагався розчистити та відгородити ще одну ділянку під будівництво житлового комплексу «Кримська Роза». Таким чином, оселі тих, хто не згоден з будівництвом, опинилися в ізоляції, огороджені парканом. Обурені місцеві мешканці вийшли з протестом та заблокували ескаватор будівельників. Під'їхала поліція та автобус з ОМОНом. Поки що людям вдалося не допустити початку робіт на Стрілковій, де знаходяться десятки самобудов кримських татар. Компанія «Моноліт» планує спорудити новий житловий мікрорайон на площі понад 100 гектарів. На компенсацію від забудовника погодилися одиниці мешканців Стрілкова. Решта відмовляються залишати свої будинки. Что они нам предлагают, как представители компании? Они говорят, мы загораживаем заборами ваши дома жилые. Кто здесь живет, мы дадим вам пропуска. По пропускам 2 месяца вы будем вас пускать. А что за месяц? Вот вам 2 месяца позабрали, что уехали. Это решение какой проблемы, я не понял. Как это? Нас загораживают с жилыми домами, и нам дают 2 месяца, что мы освободили. Почему с администрацией города с нами не общается? Почему какая-то частная компания с нами общается? И какие-то нам копейки дает, подачки, чтобы мы отсюда ушли. И угрожает нам, что мы снесем дома. Ну, почему с нами на контакт не идет администрация города?